Ми завітали до Балтського центрального ринку, аби дізнатися, які ціни сьогодні на овочі, фрукти, м'ясо та молочні продукти. Серпень – чудовий літній місяць, коли прилавки місцевого ринку вщент заповнені соковитими, свіжими, корисними овочами та фруктами. Саме в цей час балтяни охоче роблять консервацію, закуповують всього вдосталь, аби вчасно підготуватися до зими. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні? Купуємо сезонні овочі, фрукти на зиму, щоб запастися консервацією трошки і дитині вітаміни, поки є сезонні, корисне. Чи влаштовують вас ціни? Ну, влаштовують, а звісно, це ж труд людей. Скажіть, будь ласка, що сьогодні продаєте і в яку ціну? Цибуля 20, чесничок 100, морковка 25, яблучко 10 і 25. Капуста, це голубцова, 20 гривень. Картопля на велику сітку 10, на розріз 15. Чи купують люди? Ні, дуже погано. Зараз до школи, а потім вже продукти. Огурці 20, помідора 15. А інші капуста, морковка? Капуста 15, морковка 25, бурячок 20, цибуля 15. Перець 30, баклажани 25. Чи змінилися ціни за цей період літа? Ні, мені кажеться, що ні. Як були, так і є ціни. Чи купують люди у вас? Ну, купують, закрутки йдуть зараз, купують люди. Звісно, не так, як раніше. Сітками брали, зараз кілограмами беруть. Ви що купуєте сьогодні? Сині. Сині, що плануєте робити? Ікру свіжу. Чи влаштовують вас ціни? Ну, звісно, трошки ні, ну що, а що робиш, як треба купляти? Їсти треба, що то. Ось ви прийшли на базар, що плануєте купити? Ще помідорчиків. Ми вже з Херсона, ми тут, як кажуть, у вас у гостях. Я ж кажу, ще помідорчиків, огурчиків, ну і все покуди. Я ж кажу так, що ціни не ну, що ж, будемо жити, якось прорвемося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що плануєте сьогодні купити? Вон моркву, картошку, помідорчики. Чи влаштовують вас ціни? Ну, в принципі, не дуже. От, звісно, якщо були чуть поменше, ну, в смислі, от, брали більше б, а так, ну, на наші ціни, це немножко. А тим більше на пенсії, це взагалі хорошо. Продавчиня Валентина продає справжню смакоту – солодкі соковиті персики. Каже, зараз найоптимальніший час ласувати ці ніжні фрукти, оскільки гарно достигли та мають дуже привабливу ціну. Скажіть, будь ласка, в яку ціни у вас персики? 50 гривень та 60 гривень. На сьогоднішній день така ціна – 20 гривень сливка. Чи купують люди? Так. Звісно, купують. Кожен хоче з'їсти якісь вітаміни. Це вже останні, так сказати, дари літа. Це вже персик закінчується, сливка також. Починаються такі більш осінні сорта, вони вже будуть, звісно, дорожчі йти. Того зараз саме такий момент, коли люди беруть на закаточку, коли люди беруть на сушку, на мариновочку, просто поїсти, компотик зварити. А що купуєте? Персики. Персики. Угу. Чи влаштовують вас ціни? Ну, це вже не влаштовують, але що зробиш. Скільки можете витратити на фрукти, овочі? Не знаю, дуже мало, бо пенсії не вистачає. Окрім персиків та слив, на ринку продається ще багато сезонних фруктів та ягід. Виноград, дині, солодкі кавуни та смачна малина. Доброго дня, скажіть, будь ласка, по чому ви продаєте цей красивий виноград? По 50. А в яку ціну? І це і той? Да, у нас одна ціна. Чи купують люди зараз? Ну, купують, не дуже, звісно, ну, купують. Чи встигаєте все продати? Ну, встигаємо. Скажіть, будь ласка, по чому ви продаєте малину? По 50. Чи купують люди? Так. Ну, як коли? Базар є, купують, нема, не купують. Додому забираю, варення крутю. В яку ціну сьогодні кавунчики ваші? 10 гривень. Чи купують люди? Так, так. Беруть. Купують. Солодкі кавунчики звідки? Солодкі наші, Андріяшевські. З мого поля, ну, батька поля і хороші кавунчики.
Покуштуйте, будь ласка, кавун. Кавунчики справді дуже солодкі та смачні. Отож, купити овочі та фрукти балтяни можуть за доступними цінами. Втім, їм потрібно поспішати, адже через надмірну засуху сезон помідор, огірків, баклажанів, цукіні може стати коротшим. А ми прямуємо до корпусу, де продаються м'ясні продукти. У м'ясному корпусі Балтського міського ринку ми бачимо прилавки повні м'яса. Але чи є на нього попит, сьогодні ми з вами дізнаємося. Добрий день, скажіть, будь ласка, що ви купуєте сьогодні? М'ясо. Свининку. Чи влаштовують вас ціни на нашому міському ринку? Так. Я постійно купую тетю Іри, тому ціни влаштовують, якість відмінна. Все чудово, всім задоволено. Яка м'ясна продукція у вас є і по чому? М'ясо 200, ребра 170, бетон 220, головка 40, ножки 60. А сало від 30 до 100 гривень. Чи беруть люди усю продукцію? Я вже бачите людей у нас, ну, ви бачите, ото прийде хто. Спасибо за те, що прийде людина. На сьогоднішній день є все. Сало, м'ясо, обрізочки, ребра. Так що приходьте. Все залежить від якості, від скільки жира в цьому м'ясі. Так само і по черевочки, і в салі, від толщини. Що найбільше купляють покупці? На сьогоднішній день, самі бачите, немає про можливості покупателів щось брати. По чуть-чуть, потрішки щось беруть. Все по чуть-чуть. У нас ціни не піднімалися, вже, мабуть, більше півроку не піднімалися. Все, як є, наоборот, сало дуже впало в ціні. Торгували майже 200, а зараз саме красиві 100 гривень. Так що все дешево. Так що приходьте, люди, купляйте свіженького, чуть-чуть взяли, поїсти. Їсти треба щось. Приходьте. Щоденно на міському ринку роблять закупи балтяни та гості громади. Жвавіше купують овочі та фрукти. Не всі мають можливість придбати м'ясо та м'ясні вироби. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що плануєте купити сьогодні? Ой, денег нету, не знаєш, як їх розтягувати, дожилися. Ні роботи, ні денег. Скільки ви можете дозволити собі витратити на м'ясо? Я нічого собі дозволити не можу, тому що роботи знайти не можу здесь, а заручниця вдома ні на кого ставить, і заручниця, що потрібно дивитися за мамою, якій 82 роки. От у неї пенсія 300. І то, що мені діти присилають, допомагає, на от це ми виживаємо. Ціни на м'ясо? Ну, все дорого коштує, розумієте? Не тільки м'ясо. На сьогоднішній день, щоб виростити ту свиню, мабуть, більше треба витрати, ніж... Тому тяжко дуже пенсіонерам, їм дуже тяжко, щоб якийсь кусок м'яса купувати собі. Нам, молодим, трошки легше. Я вважаю, що, ну, що вони так тяжко працювали усе життя. І зараз отримати 2500, 3000 гривень, ну це що? Це їм рівно на ліки і на комунальні послуги. І все. І все. Як їм? Я взагалі не розумію, як вони взагалі виживають чи що. Проходячи повз прилавки, ми можемо побачити яйця, які коштують на даний момент 60 гривень. По чому продаєте яйця? По 60. Це домашні? Домашні. Ціни поки не змінилися. В яку ціну у вас яйця? Яйця 45 гривень десяточок. А олія по чому? 50 гривень, літрова бутилочка, літр, 50 гривень. Цукор 38 кіло. Ну, ізюмчик є різний, в мене три види. Один є 110, 140 і 180. Ну, залежить від сорта. А чорнослив яку ціну? Кіло чорнослива без кісточок 150 гривень. Курага 1 кіло 250 гривень. Зараз ми знаходимося у молочному корпусі на Балтському міському ринку. Тож давайте перевіримо, чи купують люди молочну продукцію і в яку вона ціну. Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Ціни за натуральний продукт помірні. Брензі 180, масло 400, сливочне, сметанка 120 літра, молочко 25 гривень літра. Купують? Ну, не дуже багато купців.
Не мають люди грошей. Скажіть, будь ласка, що сьогодні продаєте? Сир, сметанку. Сир по 130 і сметана 130. Чи купують продавці? Ні, людей нема. Ще до 10, поки прохладно. Люди ходять, а потім вже людей нема. Так, чекаємо. Чи змінилися ціни на молоко? Ні, не змінились, наоборот, ще дешевше стало. Ми хочемо, щоб продали, людей нема. Що сьогодні купуєте молочно? Сметану. Так, купляв. Дуже хороше. Хороші продавці. Ми знаємо, кого беремо. Ціни доступні. Скільки можете дозволити собі витратити в молочному корпусі? По надобності. Можу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що плануєте купити в молочному корпусі? Молочні продукти. А що саме? Творог, сметану. Я давненько не була на базарі, але думаю, що на сьогоднішній день, коли вигоріло все, що немає чим кормити тварин, то я думаю, що це нормально. Що ви продаєте сьогодні? Я сьогодні продаю бринзу і сметану. Яку ціну? Бринза 160, а сметана 120-100. Чи купують люди, чи встигаєте все продати? Ми то продаємо, але люди не сильно купують, то що, напевно, немає грошей. Ну, я ще пізно приїжджаю, у нас автобус у 9 часов, я тільки приїжджаю на ринок. Я ще приїжджала раніше, може би трошки більше продала, вала. А сьогодні людей ще дуже мало покупців. Що прийшли сьогодні купувати? Сьогодні я прийшла купувати сир, молоко, масло, бринзу. Да, мені тут дуже подобається, я, напевно, років 15 точно, а то більше, напевно, купую. Тут дуже... Це, ну, я вкусно, не знаю на українській мові, як сказати, смачно, напевно, да? Ти влаштовують вас ціни? Ну, влаштовують ціни, ви знаєте, влаштовують. Все ж таке теж дороге зараз, знаєте. А я, наприклад, родилася в Коритні, то я знаю, що таке, коли худоба коло хати. Це стільки забот, стільки всього. А на сьогоднішній день жара, спека, і от, не знаю, попробую зібрати то сіно, то все. Ну, не знаю, дуже... Важка робота, так що ціни, я думаю, ціни нормальні. Як завжди, на Балтському ринку вирує життя. Одні охоче продають, інші купують. Про те, що по чому продається і купується, напередодні вересня розповіли вам Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.